Автомагістраль М-12 востаннє ремонтували у 90-х. Через щільний трафік дорога постійно зношується. Відтак, після старту державної програми з ремонту доріг область отримала кошти на модернізацію покриття. Ми зараз знаходимося на ділянці 242 кілометра. Тут проводиться влаштування нижнього шару покриття асфальтобетону. Далі на 240-му кілометрі влаштовується шар з регенерації посилення основи. На 238-236 кілометрі проводиться роботи з влаштування ровиків поширення для додаткової смуги. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман особисто завітав на Хмельниччину проінспектувати якість дорожнього полотна. Трасу Стрий-Тернопіль сьогодні інспектував сам прем'єр-міністр. Обіцяв наглядати за дорожниками та щоразу перевіряти темпи виконаних робіт. З державного бюджету на ремонти доріг області виділили 690 мільйонів. Така бюджетна програма розрахована на покращення автошляхів по всій країні. Минулому році ми виділили 664 мільйони гривень на будівництво доріг. В цьому році 1 700 000 000 000, в три рази більше. Це означає, що при правильному раціональному використанні, при ефективних технологіях відповідної якості, хмельничани будуть їздити по якісним, гарним дорогам. Держава має взяти відповідальність за ремонти на дорогах державного значення, а громади – за місцеві автошляхи. Таку стратегію підтримує і народний депутат України Сергій Лабазюк. Держава будує державні дороги, обласні бюджети будують місцеві дороги і об'єднані територіальні громади, які отримали додаткові повноваження, в тому числі фінанси, вони мають відповідати за дороги на місцях. Але ключові спочатку сполучення потрібно збудувати, тому що за рахунок них буде відроджуватися, відновлюватися економіка. Будівництво траси М-12 дорожник обіцяють завершити до кінця цього будівельного періоду, тож водіям потрібно набратися терпіння. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.